Привіт, шановні покупці! Сьогодні хочу представити вам такий товар, як совок. Совок потрібен в кожен дім. Це найдешевший совок, який таким може бути. Він коштує 7 гривень. Матеріал пластмаса. Якісний і дешевий спосіб прибрати дім. Плата на картку або на ложку, якщо з іншим товаром. Ложкою Укрпоштою. Відправляємо Укрпоштою, новою поштою, самовивіз. Підписуйтесь на наш канал.